вітання в ефірі «Тема дня». Перші кроки до держави в смартфоні були зроблені минулого тижня, коли уряд презентував додаток «Дія». Власне, за словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, вже більше 1 мільйона українців завантажили цей додаток, і наразі в ньому є водійські права в електронному вигляді та техпаспорт. Пропоную зараз почати із відеоматеріалу, і тоді ми повернемося в студію. Штраф за відсутність посвідчення водія та реєстрації авто складає 425 гривень, розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. За його словами, тепер, якщо водій пред'являє документи через додаток, його не штрафуватимуть. Якщо раніше, так, обов'язковою умовою, згідно правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, було саме передати або пред'явити для перевірки посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування. Так, сьогодні це дещо чуть відходить на задній план. І ми можемо за допомогою даного додатку пред'явити, так, є посвідчення. Тобто електронне посвідчення. Всі патрульні області мають планшети, за допомогою яких можуть перевірити документи через Дію, каже Павло Денькович. І відповідно серія і номер посвідчення, так, від застосунку підтягує на планшетний пристрій. І як наслідок, так, у нас вибиває посвідчення водія, ким і коли видано, серію, номер, дані водія. За словами Павла Деньковича, додаток «Дія» в Україні презентували 6 лютого. Патрульним поліцейським області водії електронні документи ще не пред'являли. Тернополянин Володимир Сушко каже, додаток вже встановив. Мені було цікаво перевірити, чи підтягнуло мої дані. Ну і був здивований, що за допомогою цього додатка я дізнався, що мої водійське посвідчення моє, на жаль, втратило свій термін придатності, його потрібно поновляти. Ростислав Баглей додаток «Дія» встановлювати не планує. Я не бачу крайньої необхідності для того, щоб його встановити. Ну, особисто я не бачу, тому що кожна людина завжди з собою має бумажник та має якісь права. Це міграційна служба області. Начальник Ярослав Давибіда каже, з березня «Дія» також буде відображати паспорт. Що стосується Державної міграційної служби, ми очікуємо навесні, що буде ID-картка. Це паспортний документ у вигляді ID-картки, тобто він буде відцифрований. Тобто всі власники ID-карток також будуть користуватися в цій програмі «Дія». За словами Ярослава Давибіди, «Дію» потрібно скачати на смартфон через сервіс завантаження додатків та ідентифікувати себе через додаток вашого банку. Тоді «Дія» завантажить ваші документи. Перш за все потрібно, щоб був закачаний. І зразу заходячи, тобто в мене посвідчення водія. Також тут ще є, тобто який, якщо є власником транспортних засобів, зразу відображається свідоцтво про реєстрацію цих транспортних засобів. Можна його також розширювати, тобто повний. Якщо взяти для працівників, ну, в першу чергу там, патрульної поліції, коли зупиняють, їм потрібно відкривати в QR-коді, що вони на своєму планшеті скачують, і в них відображалася реальна інформація про дану особу. Сьогодні говоримо про застосунок «Дія», його плюси і мінуси та безпеку персональних даних. Разом із нашими гостями це Катерина Міхайліді, керівниця Тернопільського IT-кластеру, та Андрій Старанчак, проєкт-менеджер IT-компанії, яка надає послуги з розробки програмних продуктів, консультування та забезпечення контролю якості. Я вас вітаю. Окрім зі всього приліченого, Андрій, я знаю, що ви ще й тестили цю систему, новий додаток «Дія». Я фактично був запрошений як бета-тестувальник. Це було на початку грудня, якщо не помиляюся. В додаток підтягнулися всі нові документи, які після 2013 року. На жаль, документи, які були видані до 2013 року, вони не підтягнулися. Наразі є можливість якби додати, верифікувати дані свої документи в електронному кабінеті водія, який був розроблений до додатку «Дії». Але, як я знаю, в більшості випадків вас запрошують ще раз до сервісного центру для того, щоб замінити права на нові, ну і відповідно вони будуть додані в «Дію» автоматично.
Добре, ну вже зрозуміло, що ви, звичайно, вже маєте цей додаток «Дія», завантажений вже з грудня, так, правильно? Так. Катерино, аналогічно, маєте завантажений додаток, коли завантажили, і як вам користування? Кілька разів намагалася налаштувати, але в мене поки що не виходить його завантажити на свій мобільний телефон. Поки що є проблеми з цим, але Андрій мені допоможе. А з чим це пов'язано? Бо я так розумію, що не тільки у вас такі проблеми. Так, я думаю, Андрій з технічної точки зору скаже зараз нам, чому не вдається багатьом користувачам не завантажити цей додаток. Так, насправді, перш за все, безпека. Багато в нас людей користуються мобільним телефоном трішки на більш розширеному рівні, вони його рутують, тобто надають права суперкористувача на телефоні. І насправді це не є безпечно з точки зору додатку «Дії», оскільки вони, наприклад, заблокували скріншот, тобто знімок з вашого екрану в даному застосунку. Якби у вас був root-доступ, тобто суперкористувачський, ви могли б зняти цю заборону і користуватися додатком як-небудь. В додачу не можна встановити на старій версії операційних систем, наприклад, там, якщо не помиляюсь, до 8 чи до 9 iOS-у, це про Apple продукцію, а також на старій, можуть виникнути проблеми зі старими Android-девайсами. Також є певний перелік китайських девайсів, які просто не будуть підтримувати там нові бібліотеки і так далі, які додаток «Дія» просто не буде на них працювати. Але насправді це відносно малий відсоток. Наразі, якщо я не помиляюся, вже близько 1,5 мільйона завантажень було разом і з Apple Store, і з Play Market Android. І якщо подивитися статистику людей, які поставили 4-5 зірок, які поставили одну зірку, то більшість людей задоволені додатком. Оцінюють позитивно. Так. Ну, якщо говорити ще трохи про статистику, то в «Економічній правді» за 7 лютого такі є цифри. Вони кажуть, що з 32,5 тисяч тестувальників посвідчення водія відобразилося у 19,5 тисяч осіб, це 61%. І 69% мають свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. В інших посвідчення не знайдені в реєстрі чи посвідчення без фото, тобто не оцифровані. 60% приблизно відсотків. Це з тих, що тестили. А я і моя колега одні з тих людей, в яких не підвантажуються документи, зокрема посвідчення водія, тому що ми їх отримали до 13-го року. А я так розумію, що таких, напевно, багато. Напевно, що так, бо у нас люди отримували права за весь період незалежності України. І багато хто, коли їх переробляє, тоді буде отримувати доступ. Також, якщо ви отримали права після 1 січня 2013 року, ви можете зайти в електронний кабінет водія і верифікувати їх. Я насправді отримав 2010 року, зараз подав на верифікацію, поки що очікую, вже шостий день, якщо не помиляюся. Але очікую і думаю, приємно буду здивований, коли мої права відобразяться. Як це відбувається? Чи це якась процедура проблемна? Це фактично є веб-сайт. Ви можете на нього зайти з мобільного девайсу, зможете зайти з комп'ютера, з планшету, з будь-чого. Пройдете простих три кроки. Перший крок – просто логін. Інший крок – вам запропонують зробити фотографію спереду, фотографію ззаду, додати коментар і підгрузити на перевірку, і все. Ваша задача – просто очікувати в даному випадку. І сподіватися, що це буде максимально швидко все? Насправді... Тому що охочих багато. Очікується, насправді, що це в подальшому буде верифікуватися до дня часу. Так як зараз додаток «Дія» тільки появився, я впевнений, що там дуже багато людей спробували верифікувати, спробували навіть, як працює ця верифікація. Можливо, навіть в них вже є права і відображаються, але вони їх подають. От. Тому це все трішки подовшує процес, і, відповідно, інші люди мають очікувати. Ми так зразу зайшли зі сторони мінусів додатку, трохи ще повернемося до позитивних сторін, сильних сторін. Якщо говорити, наприклад, про відсутність водійського посвідчення під час зупинки транспортного засобу, то в Україні це явище досить поширене. За даними міністра внутрішніх справ, за цим правопорушенням протягом 2019 року було накладено 311 тисяч штрафів на загальну суму 140 мільйонів гривень. Тобто ті люди, які зараз скористаються цією можливістю, використають цей додаток, їм не доведеться більше платити такі досить немалі, скажімо так, штрафи. Які ще є позитиви?
Ну, ще можна сказати, що при тому, коли вас вимагають пред'явити посвідчення, додаток генерує QR-код, який дійснить 3 хвилини. Відповідно, з тих 3 хвилини є можливість муніципальної поліції подивитися, просканувати цей QR-код і отримати доступ до ваших водійських прав або до інших якихось даних, які в майбутньому будуть представлені в даному додатку. Щодо позитивних, які є ще позитивні моменти в додатку, я вважаю, що найближчим часом були оголошені ще кілька перспектив, які будуть в додатку. Це є якраз є електронний паспорт, закордонний український, це є страховий поліс, це є студентський квиток. Я думаю, це набагато полегшить життя багатьом громадянам України, оскільки найперше студентський квиток – це найбільш використовуваний такий документ, який студенти, молодь завжди гублять його в транспортних засобах. І я думаю, це буде великий плюс, бонус для молоді, для того, щоб вже не шукати того студентського квитка, а показувати в телефоні. Це, я вважаю, це найкраще буде вирішення цієї проблеми. Ну і відповідно і паспорти, оскільки паспорти – це завжди для того, щоб здійснити якісь певні завдання, йдеш в організації, ти маєш це все показувати скан-копії, то відповідно цього вже всього не потрібно буде робити, в тебе буде все в своєму телефоні, і тобі буде багато простіше виконувати якісь операції, реєструватися, купляти квитки в межах України поки що, це і на поїзд, чи, наприклад, там в аеропорту, чи ще в якихось певних заходах. На внутрішнє перевезення. Так, на внутрішнє перевезення. Якщо буде закордонний паспорт, чи може бути так, що буде можливість користуватися електронним закордонним паспортом при польотах за кордон? Ну, наразі такої інформації немає, поки що внутрішньо. Які ще позитиви і сильні сторони? Насправді, одна з великих, скажімо так, плюшок, які вони зараз відображають, як на мене, це є реєстраційний документ вашого транспортного засобу. Для прикладу, якщо вам треба номер шасі, треба будь-яку інформацію перевірити чи отримати, ви дуже швидко, дуже легко це можете зробити. Для прикладу, вам, не знаю, потрібно замовити якусь деталь навіть до авто, вам не треба вже переписувати вручну цей номер шасі чи ще щось, ви просто заходите в додаток, там є можливість скопіювати, і далі ви на будь-який сайт вставляєте, і вам підбере інший сайт, скажімо так, саме ту деталь, яку вам потрібно. Також хотів би наголосити, що даний додаток розробляється, ну, як мені виглядає, розробляється згідно стандарту ISO 18013-5. Це міжнародний стандарт. Так, це міжнародний стандарт, він насправді наразі в розробці. Вже в 4 чи 5 штатах вони розробляють також додатки MDL, Mobile Driver License, мобільні права. І також там вони будуть додавати ID і повністю, наприклад, по Сполучених Штатах Америки ви зможете пересуватися з даним додатком, ви зможете брати в оренду авто, ви зможете брати в каршерінг, якби користуватися каршерінгом, оренда лодки, вони також наголошують, що можна буде просто по водійських правах там певні категорії брати. Також плюс те, що є банк ID підв'язкою, це, ну, як на мене, це дуже хороший крок до того, щоб тільки ви мали доступ до даного застосунку. Ну, власне, тут в мене трохи таке обурення виникло тоді, коли я завантажувала собі цей додаток, і я мусила залучити при цьому свої електронні банкінги, якісь дані, чи Приват24, чи з іншого банку. Вас це ніяк не обурює? Тобто, що це створено не на незалежній платформі, наприклад, державній, а на платформі з електронним банком? Насправді, Приватбанк наразі державний в нас. Ну, так, але тому йдеться про те, що він може бути приватизований, можливо, там в перспективі 4 років. Ну, насправді нам треба колись об'єднати ці всі бази, тому що багато банків мають безліч інформації щодо вас, і державі насправді було би добре навіть мати, звірити цю інформацію. Згрупувати, так. І наразі, як на мене, Дія – це перший крок, щоб мати якусь одну спільну базу, в якій ви будете мати і ваш електронно-цифровий підпис, і ідентифікаційний код, і ваш паспорт. Можливо, через років примарних 5-10 ми будемо користуватися лише мобільним телефоном і на Укрзалізниці, і при перельотах в межах країни, а можливо і з Європою ми об'єднаємо ці бази. Добре, якщо верифікація через банкінг – це нормально, то чи для всіх користувачів всіх банків доступно є це? Тобто, чи тільки для Приват24? Ні, я якраз робила дослідження і дізнавалася, в яких банках зараз якраз ця технологія можлива. Я зробила такий список, можу продиктувати для того, щоб
наші слухачі і глядачі могли для себе визначитися, чи їм підходить. Отже, на даний момент це Ощадбанк, Кредобанк, Радабанк, Моторбанк, Ідеябанк, Пумп, Абанк, Альянсбанк, також Банк Південний, Форвард та Восток. Ну і Монобанк, звичайно ж. Це якраз перелік тих банків, в яких є діє технологія ID-банк, і відповідно через цю технологію можна верифікуватися та зареєструватися в додатку Дія. Дія, всі запитують, чому Дія, відповідно, Дія розшифровується як держава і я. І це досить так цікаво назвали, цікаве скорочення. Також хочу доповнити якісь ще плюси. Нагадала собі, дуже хороший такий позитив для молодих сімей, оскільки запрацював в січні місяця такий ресурс, як є «Малятко», там, де можна в електронному режимі зареєструвати новонароджену дитину і не обов'язково ходити всі інстанції, документи заповняти. І, відповідно, зараз якраз йде процес інтеграції цього інтернет-ресурсу для того, щоб інтегрувати його з програмою «Дія», і можна було вже в цій ж програмі реєструвати новонароджену дитину. Тобто для молодих сімей це також великий ок. Дуже цікаво, насправді я про це ще не знала. Трохи вже переходимо до все-таки недоліків. Ми вже чуть-чуть зачепили цю тему. Момент із QR-кодами і водійськими правами. Патрульні самі говорять про те, що не завжди в них є можливість считати цей QR-код. Чи це в силу технічних причин, чи яких, я не знаю, можливо, ви трошки більше роз'ясните, що в таких випадках, чи якийсь інший варіант? Що робити тоді з тими водійськими правами в телефоні? Насправді був указ Кабінету міністрів, якщо не помиляюся, в січні, що даний додаток і дані права являються документом. Зісканувати QR-код, насправді, це не важко. Єдиний нюанс, що має бути правильний читач в них на планшетах. Якщо їм повністю на всі їхні планшети встановили даний додаток, все має працювати. Єдині технічні нюанси, які можуть виникати, це коли у вас дисплей, наприклад, не відображає, має якби погану якість. Перший варіант. Другий варіант, у нас багато хто, коли поб'є екран, поб'є захисне скло, його не міняє, і вже трішки важче буде, скажімо так, просто звичайним оптичним пристроєм зісканувати цей QR-код. Плюс, можливо, інтернету не буде. Відповідно, це... Тобто в офлайн не працює? В офлайні наразі працює тільки з відображенням QR-коду до 3 хвилин, бо це насамперед безпека. І також в онлайні буде відображатися текстова інформація. Тобто я думаю, що це вже людський фактор самих поліцейських, людський фактор водіїв відобразити і... Але я ще хочу додати, нещодавно читала також інформацію, не пам'ятаю, з якого ресурсу, коли Київстар заявив, що він не буде тарифікувати доступ, коли буде застосунку Дія за телефону, тарифікація буде відсутня. А хочу ще доповнити свого колегу, коли є проблеми з скануванням QR-коду, інколи допомагає, коли ти підвищуєш яскравість свого телефону. Відповідно, яскравість збільшується, і є тоді більша ймовірність того, що QR-код читається. Краще чіткість QR-коду. Ще з мінусів, напевно, що можна забути просто цей телефон або загубити, або його можуть вкрасти. Тоді також, напевно, виникнуть проблеми. Ну, так, насправді так само, як і якщо ви забудете, загубите права. Права, 100%. Даний додаток не заміняє вам повністю права, реєстраційний документ на транспортний засіб. Даний документ, даний додаток вам дає просто можливість не носити їх з собою. Або навіть простіше не витягувати з карману, коли ви сидите за кермом, а просто підняти ваш телефон з тримача і показати. Відчувати себе вільніше. Так? Як на мене, це пришвидшує, дуже сильно пришвидшує перевірку документів. Фактично, як я, для прикладу, живу в центрі міста, коли я проїжджаю через знак певний після 8 вечора, в мене кожного вечора є якась розмова з поліцією, і коли я підображаю цей додаток, вони з посмішкою дивляться на нього і відпускають. Ну, тому що порушення не було. Так. Ага, це цікаво. Ну, дійсно дуже швидко. Коли з пластиковими правами, з пластиковим реєстраційним документом витрачається близько 5 хвилин, щоб вони перевірили по своїй базі, щоб вони вписали в планшет якісь дані і так далі. Тому, як на мене, все швидше. І трохи розвантажується патрульна поліція при цьому. Стосовно безпеки даних, якщо говорити все-таки про водійські права, не так багато там персональних даних, як коли з'явиться паспорт у вигляді ID-картки, там вже трохи виникне момент якогось трохи страху, напевно, що в юзерів, наскільки їхні дані будуть захищені при цьому? Як заявляють самі розробники, наразі не використовується
жодного серверу приватного. Наразі от додаток Дія розробляли одна з великих IT-компаній України, але вони не використали жодного свого приватного сервера. Вони використовували лише наші державні сервера, і якщо я не помиляюся, якийсь ще сервер в хмарі, щоб їх синхронізувати. Тому якби доступу хтось інший зі сторони до тих даних поки що, як вони заявляють, немає. От, але все, що написала людина, все можна зламати, тому треба також керуватися здоровим глуздом. Але хочу також зауважити, що зараз під свою компетенцію державна IT-компанія створилася під одноіменною назвою «Дія». І, відповідно, зараз повністю всі повноваження, все вони на себе перейняли, і зараз ця IT-компанія буде займатися цим застосунком і буде його досконалювати. Тобто, фактично, оскільки це державна IT-компанія, то, відповідно, вона бере на себе відповідальність про захист наших даних. Тобто це добре? Ну, звичайно, що так. Але водночас, то, можливо, фахівці не такі професійні, скажімо так, як у приватній компанії, чи ні? Я не вважаю, що якщо IT-компанія заснована і, відповідно, вона має на себе такі повноваження взяти це за стосунок всієї держави, то, я думаю, там насправді кваліфіковані і професійні люди там працюють. Ще таке питання. Під час презентації президент сказав, що якщо взяти приклад інших країн, то там роки потрібні, аби створити от подібне додаток для прикладу «Дія», а в нас на це пішло близько півроку. Чи не надто швидко, не надто поспіхом запущений цей додаток, чи не надто мало часу використалося для розробки і при цьому чи не втрачає в якості цей додаток? Насправді, як заявляли самі розробники, їхня команда саме з розробки – це архітектори, це самі програмісти, це тестувальники в них на стороні. Це близько 30 чоловік були задіяні. Як на мене, це на мобільний додаток, який наразі відображає лише два документи, плюс в додачу на синхронізацію даних між базами, в них було багато часу, скажімо так, як півроку. Плюс бета-тестування проводилось 2 місяці, тому все, що могли виявити, я думаю, на перших етапах, на ранніх етапах, виявлено. Як ми бачимо, воно виправлено, тому що, наприклад, в перший день більшість мали проблеми навіть з входом в програму. Ага. От, наразі багато хто вже користується, програма не вибиває, програма стабільно відображається, програма підтягує дані, коли це потрібно. Тому я вважаю, що додаток доволі якісний. Але, кажуть, трохи підвисає, тому що зараз багато хочуть його завантажити. Насамперед, підвисає не так додаток, як сервери, з якими спілкується додаток. Для прикладу, електронний кабінет водія після появи «Дія» для мене особисто був недоступний близько 5-7 днів. От. Що свідчить про те, що в нас дійсно багато людей хочуть ним скористатися. Принаймні спробувати, а потім якщо що видалити. Стосовно безпеки даних, я пропоную зараз послухати ще коментар Павла Колеснікова, викладача Тернопільського національного економічного університету. Той масштаб програшу кібервійни, який вже всі визнали давним-давно, в цих умовах створювати єдину систему інформації, а власне оцей сайт, про який йдеться мова, про який ведуть мову в процесі створення системи «Дії», він передбачає створення єдиного простору, де буде збережена вся інформація. І мене, як громадянина, дуже цікавить одне просте запитання. Хто буде нести персональну відповідальність за збереження даних цього сайту? А чи є якась ваша версія, хто повинен нести відповідальність персональну за збереження даних? Фахівці. В цьому випадку. Фахівці, фактично, Мінцифри. Вони ж заявляють, що вони відверто якби приймають відповідальність на себе за збереження. Плюс, як вони використали вже QR-код, як для мене, це свідчить про те, що вони стараються дотримуватися цього сертифікату, про який я вже заявляв, ISO 18013-5. І якщо я не помиляюся, в даному стандарті є не лише QR-код, а є ще NFC-доступ, є доступ по Bluetooth, а також для читачів доступ по Wi-Fi і по мобільних даних. Тому я думаю, що, скажімо так, якийсь мінімальний базовий пакет безпеки вже є в даному додатку, а далі покаже час.
Ну і також хочу наголосити, що міністр цифрової трансформації, якраз Михайло Федоров, він зазначив, щоб наше суспільство, наші громадяни не переживали, оскільки це його ідея, і в принципі ми маємо велику надію на те, що наші дані будуть захищені, і ніяких негативних сторін цього ми не побачимо, і воно в нас не відіб'ється. Дуже на це сподіваємося. Взагалі, за словами пана нашого президента Зеленського, лише у світі три країни мають аналогічний досвід. Чи так є, чи це не перебільшення? Ми одні з перших? Ми одні з перших, і насправді цим варто гордитися. Чи ви б підтримували, чи не підтримували там теперішню владу? Є сам факт, що ми одні з тих, хто намагається зробити найшвидше якісь електронні документи. Насправді наші банки є одні з перших, хто зробили якісь мобільні додатки, одні з перших, хто дали доступ повністю до ваших рахунків, відкритий доступ. Наприклад, тому самому Privat24 у вас є безліч сервісів, які ви можете скористуватися з браузером. Так само і Монобанк, так. Ну і я хочу дати від себе, що за технологіями майбутнє, і наше завдання не боятися ці технології приймати, а навпаки вчитися їх використовувати. Так. Добре, я вам дуже дякую за те, що прийшли сьогодні до нас на програму. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях були представники тернопільської IT-сфери Катерина Міхайліді та Андрій Старанчак. Я дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення.